Збанкрутувало на 2 мільярди гривень, а гроші за це сплачують українці. Економісти порахували, щороку з кишень громадян йде щонайменше по 60 гривень на відшкодування збитків, що їх нанесла державі компанія «Центренерго», яка свого часу приносила чималі прибутки. Хто ж заробляє на нас із вами і як це припинити, з'ясовувала Віра Свердлик. Хто хоче стати мільйонером? Усі. Але як стати мільйонером? Варіанти відповіді. Виграти в лотерею. Малоймовірно. Чесно заробити. Непросто. Вкрасти? Ризиковано. Очолити українське держпідприємство? Перевірена схема. «Центренерго» – одна з найбільших енергогенерувальних компаній України. У минулому році навіть прибуткова. Приносила у держбюджет мільйони. Але за останні півроку щось пішло не так. Дане підприємство наростило збиток майже 2 мільярди гривень. Це кожного з українців дістануть з кишені близько 60 гривень. Нібито і українець не відчує, але зато собі 2 мільярди можна заробити. Хто ж заробляє на нас із вами? У червні тимчасовим виконувачем обов'язків гендиректора «Центренерго» став Володимир Потапенко. Потапенко управляється самим Уваровим, а через Уварова вже здійснюється зв'язок з Коломойським. Але як всього за кілька місяців всі гроші зникли. Схема настільки примітивна, що відверто дивуєшся. Що так можна? «Центренерго» – підприємство, яке закуповує вугілля, переробляє його на електроенергію, а так звані готові кіловати продає. І дитині ясно, що дешевше вугілля і дорожча електроенергія – то більший прибуток. Якщо ж зробити навпаки, придбати дороге вугілля, а кіловати продати за безцінь, компанія збанкрутує. Здається, саме це і сталося. Північний апеляційний господарський суд відновив процедуру банкрутства «Центренерго». Але ж розтринькати державні гроші – це ще не заробити, скажете ви. Так, але гроші «Центренерго» пішли на закупівлю дорогого вугілля у кишенькової компанії «Нафтафорс». А дешеве світло засяяло для феросплавних заводів групи «Приват». Прибуток подвійний. Фактично йдеться про корупцію. У нас зараз в державі можна сказати, що лише одна людина, лише для однієї людини завершилася епоха бідності, а це пан Коломойський. Тим часом вартість державного активу, який мав бути виставлений на приватизацію, стрімко падає. Спочатку ми пам'ятаємо, що ціна «Центренерго» становила більше 400 мільйонів доларів, потім її понизили до 250 мільйонів доларів. Я думаю, після таких дій вона взагалі може коштувати вже там 0,01 мільйон доларів. Коли потім приватизація все-таки буде оголошена, то компанію фактично куплять, мовно кажучи, за борги. Тобто за копійку за 1 гривню. Але не все так безнадійно. Врятувати «Центренерго» можуть правоохоронці. Якщо в Національному антикорупційному бюро підтвердять злочинність схеми, змусять її авторів повернути державі збитки, тоді у «Центренерго» з'явиться шанс отримати нове керівництво із незаплямованою репутацією, яке і поверне держпідприємству не лише статус енергетичного монстра, а й його інвестиційну привабливість. Віра Свердлик, Олексій Ковалевський. Сьогодні канал «Україна».